Аферист Олександр Шевченко довів Івано-Франківщину до катастрофічного стану, просто набиваючи свої кишені за рахунок пограбування своїх виборців, а також їх здоров'я. Вітаю, друзі! У цьому матеріалі мова знову піде про Олександра Шевченка, подільника шахрая Коломойського, який роками розкрадав мільярди не просто з українського бюджету, а з наших з вами кишень. Наразі США запровадили санкції проти Коломойського за шахрайство та відмивання грошей. А як відомо, всі, хто мають бізнес-відносини з підсанкційними особами, також рано чи пізно попадають під санкції. Тому Шевченко вже може готуватись. Сьогодні я розкажу про дорожні багатомільярдні афери Олександра Шевченка та про те, як він довів Івано-Франківщину до катастрофічного стану по розповсюдженню корони. І все це тому, що подільнику Коломойському Шевченко закони України не писані. Кради, бреши та лицемір – це і є життєве кредо Сашка Буковельського. А ще цікава тема, яку я хочу підняти, це те, як Шевченко використовує церкву для своєї агітації. Отже, поїхали. Є така в Україні масштабна афера, яку придумали спритні ділки зеленої влади. Називається «Велике крадівництво». Ну, як є. На початку пандемії спеціально для боротьби з цією світовою загрозою і наслідками український уряд ще навесні створив спеціальний фонд на загальну суму 2,3 мільярди доларів. Крім коштів від скорочення бюджетів, там, міністерств і відомств, до фонду залучили гроші Євросоюзу, зарубіжних держав і грантових організацій. Для боротьби з COVID-19 Україні надали кошти. Зачитаю. ООН – 33 мільйони, ЄС – 232 мільйони, Німеччина – 181 мільйон, США – 15 мільйонів, Канада – півмільйона і навіть Південна Корея – 700 тисяч доларів. За інформацією з відкритих джерел, міжнародна допомога склала 462 мільйона доларів, або не менше 20% від цього запланованого бюджету фонду боротьби з коронавірусом. Крім того, через пандемію COVID-19 ЄС узгодив додаткову програму кредитування, розраховану майже на 1,5 мільярда доларів. У листопаді в українських ЗМІ вибухнув скандал. Колишній міністр фінансів і радник голови Офісу президента Ігор Уманський заявив, що гроші з фонду боротьби з коронавірусом були виділені на будівництво доріг за президентською програмою «Велике будівництво». Напередодні нового локдауну і як наслідок нової хвилі кризи держава запланувала на популістичний проєкт для підняття свого рейтингу 1,2 мільярди доларів. При цьому на соціальні виплати визначили лише 364 мільйони, на охорону здоров'я – 570, а на забезпечення правопорядку – 94 мільйони доларів. Почались масштабні корупційні схеми. Для будівництва доріг за програмою була спеціально змінена тендерна документація та створені такі умови, що тендери почали вигравати лише обмежене число компаній або члени так званого картелю. У картель війшли такі компанії – «Автомагістраль Південь», «Онур», «Автострада», «Росдорстрой», «Альтком», «Технобудцентр» та «ПБС», які отримують майже 75% підрядів на будівництво доріг. А тепер про головне. Майже всі тендери на ремонт доріг Прикарпаття виграла фірма ПБС, яку пов'язують з олігархом Ігорем Коломойським та його бізнес-партнером Олександром Шевченком. Бенефіціаром ПБС числиться мешканка Івано-Франківська Галина Непік. Раніше Непік працювала на відомому курорті Буковель, що належить групі «Приват» Коломойського. Гроші за програмою «Велике будівництво» в Івано-Франківській області були виділені безпосередньо з фонду боротьби з коронавірусом, в який переводили кошти зарубіжні держави. Тобто, по суті, зарубіжну допомогу, яка була спрямована на збереження здоров'я та життя українців, поклали в кишені такі, як Коломойський та Шевченко. Саме на темі будівництва доріг близька Коломойському людина Олександр Шевченко і намагається зараз виграти вибори у Верховну Раду.
раду. Роликів про це просто десятки і сотні. Він навіть будівельну техніку ПБС заліпив рекламою партії «За майбутнє», від якої йде до ради. Розповідати «Я і моя команда будуємо дорогу» пан Шевченко може скільки завгодно. Державна дорога, та яка багато років, як кажуть, була в такому, скажімо, як мінімум, не як в тій стані, зараз вона відновлюється компанією ПБС, нашою командою. Однак він, звичайно, мовчить про те, що ці гроші, по-перше, державні, тобто наші з вами. А по-друге, на чверть взяти з ковідного фонду, за яким могли облаштувати і ковідні блокпости на Прикарпатті, і закупити медичне обладнання та багато чого для боротьби з пандемією. За підсумками 2020 року фірма Шевченка ПБС отримала з ковідного фонду на будівництво доріг майже 10 мільярдів гривень. А ще окрім цього, ПБС також виграє тендери на Волині і Закарпатті. Тендери, звісно, фіктивні. Головний секрет – правильні конкуренти. В тендерах приймають участь одні й ті самі підставні фірми – БМБУ та СБУ-77, які вибирають заздалегідь таку стратегію, щоб виграв постійно ПБС. Думаю, виборцям треба зрозуміти, що Шевченко просто набиває свої кишені за рахунок пограбування своїх виборців, а також їх здоров'я. Тому він є подільником в розкраданні ковідного фонду. Але це не все. Хочу зазначити і про моральні якості головного лижника Коломойського, а точніше про їх повну відсутність. Богослов та священник Української греко-католицької церкви Юстин Бойко у відкритому листі звернувся до кандидата у народні депутати по округу 87 Олександра Шевченка, партія «За майбутнє», із закликом не використовувати церкву в передвиборчих цілях. Про те, що церковна тематика є одним з ключових акцентів публічної активності Олександра Шевченка, свідчить і інформаційна і рекламна активність його сторінки у Фейсбук. Якщо проаналізувати рекламу Шевченка у Фейсбук в лютому цього року, з 71 прорекламованого допису 47 стосувалися ходіння буковельського лижника по церквах. Ми добре пам'ятаємо інших персонажів, які використовували церкву у своїй агітації. Це і молитви за святомученика Януковича, і ще багато богохульських та лізоблюдських агітацій. Тому Шевченка має, як мінімум, право вже мати свою іконку. І це вам не якісь дрібниці. Аж 47 церковних рекламних роликів, присвячених агітації за себе любимого пресвятого Сашка Буковельського. Хочу нагадати Шевченко та іншим аморальним персонажам, що відповідно до частини 8 статті 5 Закону України про свободу совісті та релігійні організації не беруть участі у діяльності політичних партій і не надають політичним партіям фінансової підтримки, не висувають кандидатів до органів державної влади, не ведуть агітації або фінансування виборчих кампаній кандидатів до цих органів. Отже, Шевченко не тільки цинічно використовує церкву та віруючих, спекулюючи на цій темі, він ще й порушує закон. Друзі, на сьогодні все. Не забувайте оформлювати підписку на канал та дякую за поширення матеріалів, що є дуже важливим. Багато людей та туристів, що їдуть по гарній трасі Івано-Франківськ-Буковель, бачать тільки готову картинку, але не знають, що за чудовою картинкою ховається звичайна багатомільярдна нажива картелю Коломойського. Та більш того, це все використовується для власного політичного піару, зашквареної Беніної партії та її представників. Далі буде. Всім пока.